Поліція Дніпропетровщини переведена на посилений варіант несення служби з метою запобігання скоєння громадських правопорушень в громадських місцях, а також на об'єктах критичної інфраструктури. Тому ми посилили внесення служби і збільшили кількість патрульних нарядів в таких місцях. Це залізнодорожні вокзали та інші місця скупчення громадян. При цьому нами залучається для цих заходів кінологічна служба з метою виявлення вибухово-небезпечних предметів. Шановні мешканці, в разі, коли ви вивели предмети, які стоять без присмотру або знаходяться в місцях скупчення людей, ні в коєму разі їх не чіпати, при цьому телефонувати за лінією 102 з метою швидкого реагування та перевірки цієї вашої інформації. А також, якщо біля подвір'я чи інших місць скупчення громадян є підозрілі автомобілі, які деякий час покинуті, також, будь ласка, телефонуйте, усі виклики будуть перевірятися і реагуватись на всі повідомлення громадян.